Сучасне обладнання, нові комфортні меблі, затишні палати. В отоларингічному відділенні дитячої міської лікарні завершився капітальний ремонт. Тут забезпечили справді європейські умови для лікування, наголосив міський голова Олександр Мамай. Саме він спільно із своїм заступником Світланою Тарашевською та головним лікарем Людмилою Савченко виконав на відкритті почесну місію – перерізання стрічки. Всі готові. Понад 4 мільйони пішло на ремонт цього відділення, пішло на умеблювання цього відділення. Коли дитина буде попадати в це відділення, не доведи Господь зі своєю мамою, то в першу чергу уже батьки зрозуміють, що міська влада, вся територіальна громада все-таки буде піклуватися. Особлива ж гордість для лікарів – ось ці автоматизовані крісла. Тепер маніпуляції діткам стане робити значно зручніше, зауважує заввідділенням Валерій Балинський. Менш інвазивні процедури ми можемо робити. Дітки наші не так будуть на це все реагувати. Новий інструментарій – це теж дуже важливо. Нові отоскопи для більш сучасної діагностики захворювань вуха у дітей. Отоларингічне відділення дитячої лікарні розраховане на 35 ліжок і 9 палат. Тепер тут модернізоване абсолютно все. Зокрема, з'явився й окремий бокс та санітарна кімната для маленьких пацієнтів з обмеженими можливостями. Обслуговуються діти як Полтави, так і Полтавської області. В середньому за рік у нас проходить близько 5 тисяч дітей, проліковується, оперується більше 1000 діточок. Хочу висловити слова подяки всім лікарям, які будуть працювати в цьому відділенні. І хочу сказати, що все-таки, як би там не було, а лікар половину свого життя все-таки проводить на роботі. І сьогодні умови для праці лікарів, для одужання наших дітей – це теж дуже велике завдання для міської влади. За словами мера, на сьогодні дитяча міська лікарня вважається флагманом серед інших медзакладів області. Та на цьому, додає, спинятися не збирається. Щойно головний лікар визначиться із наступним відділенням, ремонтні роботи в лікарні розпочнуться знову.